Доброго вечора, вітаю глядачів 4-го каналу і студії. Спасибі вам. Ми от аналізуємо все, що відбувається вже після затвердження земельного закону у Верховній Раді. Ну і от вже Світовий банк відреагував, привітав прийняття закону, проте вказав на важливість допуску до ринку юридичних осіб для гарантування конкуренції. Це от я зацитував. Знаю, що ви виступаєте радикально проти от запровадження ринку землі в Україні, принаймні от у тій формі, про яку говорилося раніше. Як вам ті зміни, які були внесені в останній день? Як ви вважаєте, наскільки вони задовільняють інтереси українців? Ну, продовжуючи ваше запитання, якщо дозволите, так само процитую те, що говорив Світовий банк у своєму сьогоднішньому зверненні. Вони тільки сподіваються на нормативні акти, які дозволять юридичним особам брати участь у ринку землі. Вони ще, окрім того, сподіваються, що буде змінена межа, скільки в одні руки отримувати землю. Ви знаєте, що оці зміни, про які ви говорили, призвели до того, що до 2024 року, до 1 січня, можна буде продавати руки 100 гектарів землі, але з 24-го року 10 тисяч гектарів. Це просто неймовірна цифра в одні руки. І, до речі, з того самого моменту вже можна буде продавати землю і юридичним особам. Але і Світовий банк, крім того, ось цитую, вони сподіваються, що будуть ще й інші правки до законів, які забезпечать, цитую, вільний доступ до кадастрових даних, посилять управління земельними ресурсами, прискорять процедури передання землі та врегулюють продаж державних земель. Це, власне, зокрема, те, чим зараз намагаються прикриватися або оправдовуватися представники тої ж таки європейської солідарності і голосу, що, мовляв, вони добилися того, що не будуть продаватися землі державні і комунальні, які знаходяться в державній і комунальній власності. Але насправді ми знаємо українські реалії. І якщо проаналізувати, от перше, давайте спокійно почнемо думати і аналізувати, для чого Зеленському було потрібно от ухвалювати в такому терміновому режимі, в час карантину, отак ніби дуже швидко, оцей закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. Ну, насправді, завдання, які перед Зеленським і його командою поставили олігархи, тобто ті люди, які їх очолюють, які фактично ними керують і є господарями цієї влади, вони якраз і мали собі на меті роздерибанити українську землю і подати українські стратегічні підприємства. Це дуже важливий момент. Другий момент. Зеленський прекрасно розумів, що просто так ухвалити через парламент цей закон буде неможливо через те, що українське суспільство категорично виступало проти редакції саме такого закону, навіть з тими правками, про які ви згадували. Ви пригадуєте, що вони ще декларували, що восени будуть ухвалювати цей закон, ухвалять, але ні восени, ні зимою їм не вдалося цього зробити, тому що спротив українського суспільства, українських селян, українських фермерів був надто великий. І тому вони під покровом ночі скористалися тим шансом і можливістю того, щоб порушився цілу низку статей і норм регламенту Верховної Ради України і Конституції, обдуривши фактично людей, протягнули цей законопроект. Зеленський і Порошенко розказували, що, мовляв, Міжнародний валютний фонд від них вимагає. Вони нас лякали дефолтом. Насправді це є абсолютна маніпуляція і брехня, і зміщення акцентів. По-перше, якщо говорити про Міжнародний валютний фонд. Міжнародний валютний фонд, коли позичає гроші державам, він ставить одне завдання – це побачити, чи ті держави, яким він позичає кошти, а я хочу нашому товариству наголосити, що справді нам ніхто, МВФ нам просто не дає гроші, от просто так. МВФ позичає нам, і нам доведеться це віддавати, і віддавати більше того з величезними відсотками. Так ось, МВФ ставить вимогу цим державам, які хочуть позичити в них кошти. А у вас є чим віддати?
чи дебет з кредитом в вашому державному бюджеті співпадає чи не співпадає. Вони не ставили перед нами категорично вимогу про те, що треба продати землю. Це була позиція України. Це українська сторона говорила. Ми для того, щоб позбавити дефіцит нашого державного бюджету, ми зможемо забезпечити цю прірву між доходами і видатками, продавши українську землю. І тоді Міжнародний валютний фонд каже, ну нема питань, якщо ви хочете таку реформу зробити, то робіть. Підписуйте з нами договір, а раз підписати договір, то тепер виконуйте. Друга маніпуляція, тобто, щоб ще раз всі розуміли, ніякої вимоги щодо закону отак терміново і вже Міжнародний валютний фонд не став. До речі, зайдіть на сайт Міжнародного валютного фонду, ви можете побачити в переддень голосування цього закону в парламенті інтерв'ю представника МВФ в Україні, і там чітко про це говориться. Насправді, Міжнародний валютний фонд якраз вимагав закону отого так званого банківського. Тому що, якщо націоналізований банк знову буде переданий своєму власникові, тоді дійсно може утворитися величезна прірва в державному бюджеті, тим більше, що держава величезні, просто мільярди, викинула вже для того, щоб нормалізувати роботу націоналізованого приватбанку. Друге, вони нас лякали дефолтом, що, мовляв, ось, як тільки от настане ситуація, що ми не ухвалимо закон по землі, у нас буде дефолт. Товариство, це є так само величезна брехня. По-перше, передумов. Хоч ми критикуємо цю владу, критикуємо їхню економічну політику, але передумов дефолту немає сьогодні в Україні. І я вам приведу як приклад, от я вам зараз як приклад приведу конкретні цифри, які нам дає Національний банк. Це Національний банк станом на 1 березня цього року, він дає позицію, що в державних резервах України знаходиться 27 мільярдів доларів. Це навіть 28 мільярдів доларів. Тобто передумов дефолту, а дефолт стає тоді, коли позичальник не здатен розрахуватися зі своїми боргами. В нас практично немає. І тому оце підпитовуючи злочинне ухвалення цього закону слугами народу, Європейською солідарністю, Голосу, групою Довіра. Це є дійсно реально обман людей, це є злочин, це є плазування, не потрібне нікому плазування перед Міжнародним валютним фондом. Та ще й в той час, коли Міжнародний валютний фонд не просто натякав, що вони можуть нам реструктуризувати наші борги протягом 3 років у зв'язку з отою світовою проблемою, світовою економічною кризою і в зв'язку з карантином і епідемією коронавіруса. Тому теперішня влада і ті, хто голосували разом з ними, вони щодо величезний злочин. Ще один факт хочу сказати. Щоб всі розуміли, основний запобіжник дефолту – це є деолігархізація. Зеленський, незважаючи на те, що йшов на вибори і нам розповідав про те, що він буде боротися з олігархами і їх буде усувати їхній вплив на владу і бізнес, насправді він з ними тісно співпрацює, навіть області між ними порозприділяв. Так ось, я вам хочу просто нагадати цифри. Що в Україні протягом незалежності України було 154 мільярди доларів виведено в офшори. Чому вони не ухвалюють антиофшорне законодавство і не намагаються, бодай би, частково повернути ті кошти? Скільки вони зараз за землю Міжнародному валютному фонду? 5 мільярдів, 8 мільярдів хочуть отримати. А чому не забирають нас їх 154 мільярди? Наступне. Ті самі олігархи, і це є дані, наприклад, на минулий рік, вони винні, от конкретно називаю суд, 40 мільярдів доларів. Банки винні українському бюджету. Це є несплачені податки, невиплачені зарплати олігархічними структурами. І це офіційна цифра, яку вони винні сьогодні українському бюджету. Чому не забирають тих коштів? Зрештою, 2 мільярди, це буквально так само недавно Національний банк України дав інформацію, 2 мільярди доларів олігархи винні Національному банку України за реструктуризацію банку. Так ось, а може би то їх потрясти? Може би то влада все-таки трошки думала головою і думала не про інтереси свої
інтереси своїх господарів, а думали би конкретно про українців, щоб такими кроками, а зараз вони істериться, оправдовують, шукаючи різні причини, мовляв, іноземцям не будемо продавати, державну землю не будемо продавати, ми селян врятували, та селяни плюються. Фермери зараз не мають чим сіяти, фермери зараз не мають можливості ні міндобрив закупити по нормальній ціні, ні паливно-мастильних матеріалів. Що ми будемо їсти? Який урожай ми будемо збирати наприкінці року? Та ви поговоріть з людьми, поговоріть з простими селянами, які безпосередньо працюють на землі. І от тоді зрозумієте, що це була величезна афера теперішнього століття, коли фактично, користуючись отими неможливістю людей протестувати проти цього закону, а нагадаю, що згідно усіх опитувань, 73-75, а деякі опитування 80% дають українців, які категорично виступають проти ухвалення саме цього закону про розпродаж української землі. Селяни фактично будуть зараз в програші, тому що люди зараз мають гроші. І навіть коли вони з 1 липня 2023 року запустять той так званий ринок землі, псевдоринок землі, ви побачите, все буде як в 90-х роках, коли була так звана ваучерна приватизація, знову появляться рекетири, знову появляться чорні джипи з притоколовими, з бітами, які просто в селян будуть витрясати цю землю за копійки. Разом зі своїми нотаріями саме приїжджатимуть, і фактично люди залишаться в ніщим. Вони змусять українців за безцінь, за копійки продати українську землю, а потім через 2 роки ще й роздерибанять державну землю і комунальну землю. Це є злочин, це є фактично дія, яка була спрямована проти українців, направлена на збідніння українців. І я точно знаю, що рано чи пізно ці закони будуть скасовані. Переконаний, що націоналісти будуть мати свою фракцію вже в наступному парламенті. До речі, ситуація так складається, що вибори можуть бути і дуже швидко. Ви про це скасування, тільки... пане Олеже, ви про скасування у найближчій перспективі Конституційним судом чи, можливо, Верховна Рада от відреагує на одну із 6 проєктів постанов про скасування цього голосування? Чи ви про таку перспективу більш віддалено? Я говорю і про найближчу, і про віддалену перспективу. Ми, свободівці, будемо боротися за те, щоб українська земля працювала на українського селянина, а не була продана олігархам-латифундистам і тим більше іноземцям. Наша народний депутат Оксана Савчук, свободівка, буквально з самого ранку, після цієї так званої турбоночі, коли грабили українську землю, вона зареєструвала і подала, і зареєструвала постанову про скасування. Це була одна з тих 6 постанов, про які ви згадали. Відповідно, згідно українського законодавства, не може ні голова Верховної Ради, ні президент підписувати той закон, поки він не буде розглянутий ще раз додатково в парламенті, і ці постанови не будуть відхилені. Тільки тоді вони можуть підписати. Наступне. Наша юридична служба все фактично підготувала, хоча ми ще до цього часу не бачили остаточної редакції цього закону. Тобто є певні проекти, але от поки що ми не маємо тексту от такого конкретного і чіткого, що вони там понаухвалювали, бо ви пам'ятаєте, що багато речей вночі голосу ухвалювали і голосували. Відповідно, подання Конституційного суду, який має розглянути на предмет конституційності саме цього закону, враховуючи, що грубо порушена була 13 і 14 стаття Конституції України про те, що Україна – це є національне, земля, перепрошую, це є національне багатство, і чи можуть народні депутати України національне багатство продавати без референдуму, без волевиявлення людей. До речі, якщо це такий супер прекрасний закон, про який говорить Європейська солідарність, Голос і Слуга народу, ну то виставіть на референдум, побачимо, що скажуть українці. Я переконаний, що українці 2/3 і більше висловляться категорично проти ухвалення такого закону. Тому вважаю, що цей закон може бути зупинений як і найближчою перспективою. Але, звісно, що переконаний, що коли буде нова влада, новий парламент, і в цій владі будуть націоналісти, свободівці, то зрозуміло, що ми нормалізуємо питання
обігу земель сільськогосподарського призначення не в такому контексті. Це ухвалили представники слуг Європейської солідарності і голосу. Дякуємо, пане Олеже, за от власне викладення детальне вашої позиції. Будемо очікувати засідання Верховної Ради, певно, ще одного позачергового, коли от і будуть розглянуті ті постанови, проекти постанов, про які ви говорили. Ну і звичайно, очікуємо, як Верховна Рада внесе поправки до держбюджету. Ну і буде розглядати антиколомойський законопроєкт вже в другому читанні. Що ж, будемо рухатися далі. Спасибі вам за включення. Я нагадаю нашим глядачам, що до нас включався лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнебок. Говорили з ним про питання земельні. Нині хочу